Доброго вечора, шановні телеглядачі! Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди у цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини в студії Валентина Гурова. І далі коротко про основні теми випуску. Горе-водій, який забрав життя 4 людей, не згоден з вироком суду та подав апеляцію. Рідні загиблих проти. Затягується. І їхній адвокат подав уголовне діло на підприємство. Він хоче осудити підприємство, тому що його підопічний їхав п'яний. Жителям мікрорайону Матвіївка все важче дістатись на роботу або додому, а все через проблеми з громадським транспортом. Якщо 40 хвилин, за 40 хвилин можна було уїхати в робочу перевозку і додому вечором, то це було щастя для людей. Тактико-спеціальні навчання на полігоні «Широкий лан». Які результати показали бійці – далі у випуску. В апеляційному суді Миколаївської області відбулось перше засідання відносно оскарження вироку водію автомобіля. Саме він рік тому влаштував ДТП. Тоді загинуло 4 людини – це робітники, які наносили дорожню розмітку. Винуватець жахливої ДТП Дмитро Кононенко в травні 2017-го судовим рішенням отримав 8 років позбавлення волі. Але з таким вироком горе-водій не погодився та подав апеляцію. У постраждалого Олега Дерія внаслідок нічної аварії загинув батько. Інформацією про апеляцію обурений. Затягується. І їхній адвокат подав уголовне діло на підприємство. Він хоче осудити підприємство, тому що його підопічний їхав п'яний, збив 4 чоловік, а осуждають в цьому все підприємство. За час судового процесу змінювалася суддівська колегія, не з'являвся на засідання захист обвинуваченого, або вони переносилися з інших причин. Я просив би це приобщити, щоб лишний раз убедиться в том отношении, что стечение обстоятельств было двух сил. С одной стороны, необеспечение со стороны коммунального хозяйства охраны труда, с другой стороны, то, что допустил и предметом есть приговор в отношении охраны труда. Тепер, окрім наданих адвокатом Дмитра Кононенка додаткових матеріалів, інший захисник заявив про зміни до апеляційної скарги. Він ці зміни доповнення повністю підтримує, так? Я розумію, але в нас є інші учасники провадження. Що стосується, якщо необхідно доповнений строк, як в процесуальному законі вказано, то тоді, звісно, необхідно предоставити їм доповнений строк на ознайомлення з цими змінами. Ознайомитися із змінами до апеляційної скарги учасники процесу мають впродовж місяця. Наступне судове засідання відбудеться 6 листопада. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Мешканці будинку номер 24 по вулиці 3 Слобідська від самого ранку чатують на подвір'ї. Вони намагаються не допустити встановлення на будинок загального газового лічильника. Чому працівники «Миколаївгазу» встановлюють пристрій обліку без згоди людей, які проживають у будинку, намагалась з'ясувати наша знімальна група. Нещодавно на дверях будинку з'явилося оголошення про встановлення газового лічильника. Мешканці будинку в один голос висловлюють свою незгоду. Не хочу платить за кого-то, хочу платить только за то, чем я пользуюсь. За воду, которой я пользуюсь, за газ, которой я пользуюсь, а за остальное я не хочу платить. Світлана Вишташенко наразі на пенсії. Розповідає, коштів, аби оплатити комунальні послуги, не вистачає. Жінка боїться, що після встановлення лічильника на будинок платити потрібно буде ще більше. Если бы мне не помогали дети, я бы абсолютно не могла существовать. У нас пенсия меньше, чем коммунальные платежи. Нагрузка на детей. Окрім невдоволених жителів будинку номер 24, поруч в одному подвір'ї чатують мешканці сусідньої багатоповерхівки. Їм також неодноразово намагалися встановити газовий лічильник. Були такі випадки в Миколаєві, що приїжджали ставити в один дім щотчик і поставили в другий. Або взагалі без об'явлення приїхали пізно вечором, там 6-7 годин вечора. Також жителі подвір'я обурені, що у деяких будинках по цій самій вулиці «Миколаївгаз» встановлює особисті лічильники в кожну квартиру, господарі якої висловили бажання. Где-то в каких-то домах устанавливают бесплатно по квартирам, а на наш дом почему-то говорят, что вам не положено, на основании чего не положено. Поки наша знімальна група спілкувалася з обуреними мешканцями, співробітники «Миколаївгазу» встановлювати лічильник на будинок передумали.
То не счетчик, то шкаф. Какой шкаф? Ну шкаф просто. Что? Как, ну, там еще не счетчик, а ничего нету. Но будет же счетчик. Что там? Не будет ничего. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Перевезення з Матвіївки та пільговий проїзд. Ці два питання стали основними сьогодні під час засідання транспортної комісії міськради. На комісії були присутні жителі мікрорайону Матвіївка, які останнім часом з великими проблемами дістаються на роботу і додому. Оксана Костилько живе в Матвіївці понад 15 років. Жінка розповідає, їх мікрорайон повинні обслуговувати 48, 24 та 54 маршрути. Проте сьогодні працює лише 54-й. Который не справляется, значит, с перевозками. Потому что по информации управления транспорта горосполкома 5 маршрутов должно быть большой вместимости. Мы наблюдаем только несколько маршрутов. И также 3 маршрутки малой вместимости. Окрім того, що маршрутки переповнені, за останні 2 тижні на зупинках люди змушені очікувати транспорт по 2 години і більше. Якщо 40 хвилин, за 40 хвилин можна було уїхати в робочу перевозку і домой вечором, то це було щастя для людей. Тому, будь ласка, прийміть міри для того, щоб не усугубляти ситуацію. Ще можу додати, значить, їжджу я з кінечної остановки, и в течение всей поездки наблюдаю, как люди в прямом смысле слова штурмуют маршрутки. Ці питання вже неодноразово обговорювали на комісіях, та виходу чиновники поки не знайшли. Відповідальний за міські транспортні перевезення депутат Сергій Мото запевняє, вже неодноразово вводив декілька маршрутів на Матвіївський напрямок. Однак з певних причин їх прибрали. Насобирал я всех жителей Матвеевки со своими маршрутами, чтобы открыть тот 48-й маршрут. Поработали 3-4 года и сами разбежались. По закону 24-й остался работать? Остался работать. 54-й мы с большим трудом наконец-то в этом году ввели, благодаря вам, коллеги, которые приходили на комиссию, да, мы смогли ввести 54-й маршрут с разрешением 4 автобуса большой вместимости при наличии 24-го маршрута. Чтобы улучшить, мы должны еще 3 гармошки запустить, они готовы это сделать. Но с моей стороны я подключил и облтеплоэнерго, власти центрального района, чтобы в кратчайшие сроки убрать этот столб, который мешает развороту 54-го гармошки. Тож після довгого обговорення члени комісії прийшли до єдиного рішення. Через місяць знов зібратися у цьому ж складі, а до цього вирішити та усунути всі перепони, які заважають маршрутникам працювати. Друге питання – це виділення компенсації за перевезення пасажирів пільгових категорій. 2 мільйони у нас було предусмотрено в початку року на автомобільний транспорт. 210 тисяч було погашення за 2015 рік пригородних перевозок. Вот. Остальная сумма была предложена для транспортных предприятий, кто желает принять участие в компенсации льготного проезда, предоставляя соответствующий отчет персонифицированный. Тож, за останні 2 роки лише одна фірма взяла участь у цьому проєкті. І за цей період їй компенсували понад 1 936 000 гривень. Проте депутати наголосили, що цього замало, адже якщо фірм-перевізників буде кілька, то і людей, які користуватиметься пільговим правом на проїзд, стане більше. Це питання також перенесли на обговорення наступного засідання комісії. Євгенія Голубова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І далі до подій на сході України. Російсько-окупаційні війська продовжують порушувати режим тиші у зоні проведення антитерористичної операції. Загалом минулої доби пролунало 17 ворожих обстрілів. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Режиму тиші ввечері дотримувались лише на Приморському напрямку. Найбільша ж активність ворога зафіксована на Донеччині. Ввечері проросійські найманці понад 3 години з різних видів гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї били по південно-східних околицях Авдіївки. А з озброєння БМП ворог двічі обстрілював наші укріплення біля Зайцевого. Крім того, вночі під вогнем противника опинилися захисники Майорська і Невельського. Наразі українські військовослужбовці, незважаючи на ворожі обстріли, активно готуються до зимового періоду. В ліндажах буржуйки вже встановлені, дрова заготовляються. От
по Маріуполю вже рознарядки виписані на получення дров. Кожен день буде підвоз дров на всі позиції. Проблем з дровами не буде. В майбутньому, як підуть морози, нам обіцяють, що будуть возити вугілля брикет. Також бійцям почали роздавати новий теплий одяг та взуття. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. Донеччина – область, в якій навесні 2014 року військовий конфлікт перервав мирне життя людей. Третій рік українські військовослужбовці там відстоюють незалежність нашої країни. Про те, як ворог виконує мінські домовленості – далі у нашому сюжеті. Це Піски. Ще в 2014 році тут жили люди та грались діти. Сьогодні це прифронтова зона. За 600 метрів звідси – позиції бойовиків. Цей населений пункт пустує третій рік. 95% житлових споруд зруйновані. Селище знаходиться на території підконтрольній нашій армії. Військовослужбовці, які тут тримають оборону, розповідають, бойовики не дають про себе забути. Отримав противник одразу відповідь адекватну. Ну, як говориться, спочатку вибиваєш самих безстрашних, потім самих безумних. І через некоторое время вже, в принципі, уже, можно сказать, тишина. Эпизодически, конечно, они там пытаются нарываться, но в основном, конечно, это больше похоже на такое, на хулиганство. Ворог переважно б'є неприцільно, аби тримати в напруженні. Використовують при цьому заборонену мінськими домовленостями зброю. Був в своє время достатньо масированный обстріл з использованием так называемого партизана. Это вообще, можно сказать, диверсионное, террористическое оружие. То есть использовать именно в военных целях так, подобное это вооружение особого смысла не имеет. Но он хорош тем, что его можно расставить где-то и вот так вот очень неприцельно по площадям стрельнуть. В інших населених пунктах ситуація схожа. Гатять по позиціях українських військовослужбовців особливо сильно в нічний час. Відповідь же наші хлопці дають тільки після дозволу командування. Просто так ми самі. У нас в основному перемир'я. С нашей стороны. Не сильно часто как бы открываем огонь. Даем ответку, чтоб не стреляли. Військовослужбовець Сергій, позивний Кащей, був мобілізований 9 березня 2015 року, по тому підписав контракт. Кавалер ордену «За мужність». Майже рік його підрозділ боронить Авдіївку. Це нульові позиції, де з ворогом сам на сам. Сепари почали наступати, пішли в контратаку. Неожиданно так от захватили так. Вже коли зайшли вже на їхні позиції, не оставлять же їм. Утримували. Перші 3-4 дня там гаряче були. На ділянку таку так 100 на 100 метрів приземлялося все, починаючи від АГС, кінчаючи градами, 152-ми, саушками. Боєць розповідає, в таких боях, за їх підрахунками, зі сторони ворога прилітає по 5-6 снарядів за одну хвилину. Ще одне прифронтове містечко – Красногорівка. Сюди за 2 роки частина місцевого населення повернулась. Проводять роботи з відновлення житлових будинків та комунікацій. Але попри те, що стало відносно тихіше, в перемир'я тут не вірять. Ну, це тиша, знаєте, примара. Як називається. Сьогодні тихо-тихо, завтра як лупануть. Ми вже таки переживали, третій рік переживаємо. Мир ніхто не об'являв. Перемир'я – це таке слово тільки перемир'я, більш нічого. Ми проїхали сотні кілометрів районом проведення антитерористичної операції. Побачили зруйновані підприємства, церкви та пусті розбиті житлові квартали, в яких не залишилось мирного населення. Ворог продовжує гатити, а українські захисники налаштовані тільки на перемогу. Валентина Гурова, Ігор Дорошенко з Донеччини. Спеціально для телевізійних новин Миколаївщини. На загальновійському полігоні «Широкий лан» відбулись тактико-спеціальні навчання підрозділів охорони частин повітряного командування «Південь» Збройних сил України.
Перший день навчання одразу по приїзду підрозділів охорони частин у полі за лічені години облаштували наметовий табір зі столовою, штабом, світлицею, житловими наметами, медичною та черговою частиною, пересувним місцем зберігання зброї та польовими санвузлами. Практичним стрільбам передувала теоретична підготовка та ознайомлення із заходами техніки безпеки. В ході навчань бойові розрахунки відпрацьовували злагодженість та чіткість дій у ситуаціях, які можуть виникнути під час справжнього бою. Військовослужбовці підрозділів охорони повітряного командування «Південь» продемонстрували дійсно відмінні результати зі стрільби. Стріляли зі своєї штатної зброї, тобто із кулеметів ДШК, «Утьос», зенітних кулеметів, з зенітних установок. Що виникне така ситуація, що треба буде дійсно відбивати напад ворога або з суші, або з повітря. Тобто вони спроможні це зробити рішуче і професійно. Під час ведення вогню по атакуючим піхотним підрозділам та бронетранспортерам необхідно було миттєво відбивати напад гелікоптерів. Згідно з програмою навчань, особовий склад відпрацював і нічні стрільби. На нічних стрільбах також імітували це в напад в повітряного противника. І слід зазначити, що результати дійсно були відмінні і довели тим, що підрозділ охорони повітряної команди «Південь» здатні виконувати свої завдання за призначенням дуже вдало. Окрім бойових стрільб, на полігоні також були проведені заняття та складені заліки із знань матеріальної частини, тактико-технічних характеристик, особливостей бойового застосування озброєння, вимог керівних документів та правил стрільби. Додатково провели і заходи інженерної та медичної підготовки, облаштування позицій для стрільби та надання першої допомоги з евакуацією поранених з поля бою. На Галичині зібрались військові терапевти зі всієї України. Медики обмінялись досвідом та обговорили сучасні методики лікування найбільш розповсюджених захворювань серед бійців. Про це докладніше розкажуть наші колеги з військового телебачення. Понад 100 кращих військових лікарів усіх нехірургічних спеціальностей взяли участь у другому з'їзді військових терапевтів, який пройшов у військово-медичному клінічному центрі Західного регіону та Національній академії сухопутних військ. Освіта лікарська, вона ніколи не закінчується, тому сьогодні це конференція наукова, тому що лікар повинен удосконалювати свої знання, повинен ділитися своїм досвідом. Це робиться все з метою для того, щоб, звичайно, покращити результати лікування наших пацієнтів. Сьогодні наші колеги-терапевти, кожен за своїм напрямком, буде мати можливість це все висвітлити, показати і загострити увагу. Я думаю, що багато питань буде тут сьогодні вирішено. Більше третини звернень військовослужбовців за медичною допомогою пов'язані саме із захворюваннями терапевтичного профілю. За 3 роки ведення бойових дій на сході країни військові терапевти здобули чимало досвіду, який вартий поширення серед колег. Владислав Назаркевич, Олександр Візгін, військове телебачення. І до інших подій. Відбулось чергове засідання Миколаївського міського клубу директорів. Основною темою зустрічі став основний склад виконавчого органу клубу. Щорічно в клубі директорів відбуваються вибори до ради. Цього разу кандидатів було 7. На сьогоднішньому засіданні, окрім урочистих привітань, підприємці також мали спланувати роботу новообраних членів ради клубу. Адже кожен з них відповідає за один із напрямків роботи організації. Образування, обмін опитом. Это новые бизнес-контакты, это внутриклубная интеграция и налаживание взаимоотношений партнерских клубе, это реклама 4 и неформальное общение 5. И по каждому из направлений у нас были кандидаты, и сьогодні вони вступять в повноцінні права. Серед кандидатів до ради клубу підприємець Шаміль Малачиєв. Чоловік у клубі директорів лише місяць і вже одразу вирішив балотуватися до виконавчого органу організації. Я думаю, что у меня есть что предложить в сфере как раз таки европейского подхода к экспорту и навыкам переговоров, техникам переговоров, остального, чего я думаю, могу научить других. Також на сьогоднішньому засіданні вітали нових членів клубу директорів. До підприємця вирішив приєднатися Роман Пашнєв. Мені понравилась ідея клубу, його якби направлення діяльності. А членство в клубі я чекаю, во-первых, поддержки дружеской, скажем так, предпринимательской,
Ожидаю увидеть единомышленников, людей, которые также горят идеями развития своего собственного бізнесу. Також цього дня члени клубу директорів розробили програму роботи організації на наступне півріччя. Наталя Забазнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Рятувальник з Миколаївщини Олександр Скрипільов здобув перемогу у змаганнях з пауерліфтингу серед силових структур Європи. Із черговим досягненням його привітали колеги. Олександра Скрипільова, начальника караулу 25-ї державної пожежно-рятувальної частини Южноукраїнська, вже не вперше вітають із перемогами у даному виді спорту. Чемпіонат Європи з пауерліфтингу та окремих вправ відбувався у Черкасах наприкінці вересня. Олександр здобув перше місце серед силових структур Європи та третє незалежно від вікової та вагової категорії. Тож під час оперативної наради рятувальники привітали свого колегу, вручили переможцю грошову премію і подячний лист. Музика об'єднує сусідню Одесу. Саме так говорять організатори про міжнародний фестиваль «Золоті скрипки Одеси», який триває з 2 по 7 жовтня. В рамках мистецького форуму пройдуть концерти у спеціалізованій музичній школі імені Петра Столярського, опен-ейр в Мінському саду, а на завершення – гала-концерт «Привид скрипки» в опері, який відбудеться в Одеському театрі опери та балету. Фестивалі «Золоті скрипки Одеси» нині проходять вже втретє, хоча художній керівник форуму Ігор Покровський вважав, що вони зупиняться вже на першому, оскільки працювати над таким проєктом дуже важко. Але несподівано фестиваль рік від року стає масштабнішим. Будущий фестиваль, звісно ж, буде носити ще більш якесь романтичне і фантастичне названня, ніж сьогоднішній фестиваль, тому що з кожним роком він приобретає і розширяється. Нині Одесу відвідують понад 100 іноземних гостей, які є фанатами класичної музики. Серед них Олів'є Вакар, який є співорганізатором схожого фестивалю у Женеві. Хоча глядацька аудиторія «Золотих скрипок Одеси» і налічує чимало іноземців, виступатимуть для них переважно одесити або люди, які так чи інакше пов'язані з нашим містом. Наприклад, скрипачка Ольга Войтова. Зараз вона працює в Мюнхені, але навчалася в нашій школі Столярського. Хто б не спросив, я себе чувствую. Одесситка – это моя самая родная земля, самый родной город. Гуляю по Одессе, мне кажется, что все мои родственники. Я голоса слышу, мне кажется, все вот, это кто, кого-то я знаю, все лица, как будто бы я где-то видела. Організатори наголошують, що програма фестивалю щороку стає ширшою, а композиції обираються складніші. Таким чином, ініціатори фестивалю «Золоті скрипки Одеси» намагаються привернути більше уваги професіональної міжнародної аудиторії. І наразі це всі новини. Ми продовжуємо спостерігати за новинами в Миколаєві та всій країні. Тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.